І зросла кількість загиблих внаслідок нічної атаки ворожих дронів на Київщину. У Ржищеві з-під завалів гуртожитку дістали тіло чоловіка, повідомляють в ДСНС. Таким чином, жертвами чергової російської атаки стали четверо. Доля ще чотирьох невідома. Їх пошуки тривають. Крім гуртожитків, шахеди влучили у ліцей. На місце трагедії виїхала наша кореспондентка Олена Чернякова. Оленочко, якими темпами просувається пошукова операція? Ігорю, вірю, вітаю. Пошуково-рятувальна операція триває, і станом на зараз до місця трагедії поки що не допускають журналістів, щоб рятувальники мали змогу якомога швидше дістати людей, тому що шанси на те, що вони ще лишаються живими, все ще є. І правильно ви сказали, четверо людей ще можуть лишатися під завалами, на жаль, четверо загиблих. Також повідомили нам, що семеро людей дістали дуже важкі поранення. Серед них є і дитина 11 років. Зокрема, ми поспілкувалися вже з місцевими жителями. Вони розповідають, що близько 3 години ночі почули 4 вибухи один за одним. Після першого одразу на місце приїхали безпосередньо лікарі, і от один із лікарів швидкої загинув на місці від одного із влучань, так як їх було декілька. Чи були це прямі влучання, чи це були збиті шахеди, ще встановлюють слідчі, оскільки на місці працюють, звісно, що і правоохоронці спільно із рятувальниками. Безпосередньо знаємо, що усім травмованим надається уся необхідна допомога, як дітки в дитячій лікарні, дорослі, звісно, що є. І в інших лікарнях знаємо, що деякі з травмованих отримали поранення, пов'язані із пожежою, яка виникла після влучання дронів. Ну і загалом скажу, що на місці, де сталася трагедія, розташовані два гуртожитки, один з них із сімейного типу безпосередньо, і також один із шахедів влучив у ліцей Ржищівський, де навчали, як нам розповідали, місцевих і трактористів, і барменів, от як нам розповідала місцева жителька. Їй же вдалося врятуватись, оскільки диво, вона сьогодні не лишилася на чувати тут у гуртожитку, а поїхала до мами. Однак жінка в шоковому стані, поспілкувалася з нами поза камерами. Ну і каже, що в принципі місцева влада відреагувала моментально, і в 3 годині ночі вже були усі на місці, і почалася ліквідація пожежі, надавали усю необхідну допомогу. Але станом на зараз пошуково-рятувальні роботи тривають. Ми лишатимемося на місці. Звісно, що як тільки матимемо змогу відзняти, задокументувати черговий злочин Російської Федерації, звісно, що про все це розкажемо. Так, нагадаю, що цієї ночі Російська Федерація знову чинила акт тероризму, запустивши 21 безпілотний камікадзе по Україні, 16 з яких нашим силам ПВО вдалося збити. Половину з них знищили над столицею і над Київською областю. Колеги, станом на зараз ця інформація, але ми працюємо, як тільки матимемо змогу, розкажемо більше. Дякуємо. Олена Чернякова з Ржищева, це Київщина. Там триває пошукова рятувальна операція після атаки дронами.